8 травня тернополян та гостей міста запрошують відвідати виставку періодичних видань під назвою «Ніколи знову». Виставка приурочена до Дня пам'яті та примирення та пам'яті жертв Другої світової війни. Локація – Тернопільська обласна універсальна наукова бібліотека. Виставка триватиме до 31 травня. Тернополян та гостей міста 28 травня запрошують на виставку львівського митця Тараса Кеба. Початок о 19:00. 28 травня – день народження варіати-шоу у Тернополі. На вас чекає нова програма «Дві години сміху» гарантовано і все без політики. Початок о 20:00. Локація – ПК «Березіль». Не прогав. Агов кіномани 29 травня усіх охочих запрошують на кінопоказ фільму «Проголосуй за мене, будь ласка». Початок кінопоказу о 13:30. Локація – Центральна дитяча бібліотека. 31 травня найфестивальніший ведучий шоумен Роктуса Мен завітає до Тернополя. М'яч «Дредбол» презентуватиме нову рок-програму. Початок концерту о 21:00. 31 травня усіх охочих запрошують на цьогорічний квест «Тернопіль-Потемки». Початок о 13:00. 1 червня Ірена Карпа у Тернополі презентуватиме нову книжку та прочитає лекцію на тему «Червона помада» або «Чи можливо відчути себе парижанкою, якщо ти не народилася в Парижі?» Цікаво? Тоді початок о 18:00. Натхнення, впевненість у собі, мотивація. В кінці кінців саме мікс цих речей допомагає зробити щось неймовірне, вийти за рамки, вставати щоразу та йти вперед. Саме ці речі допомогли вам опинитися там, де ви зараз є, і саме тому вони важливі. Усіх тих, хто не прагне зупинятися ні на секунду, запрошують 4 червня на майстер-клас «Сила мотивації. Зроби себе сам». Початок о 10:00. Локація – молодіжний центр Тернополя.